Чому Росія саме зараз розганяє істерику з приводу гарантій безпеки від НАТО? Перше, циклічність. А це є це відбувається особливо в імперських там певних структурах, країнах, які не мають демократичних інститутів, і там наростає, наростає певне покоління, яке забулося про війну. От період від Другої світової війни це приблизно той час, за який відходить пам'ять, що це жах. Плюс героїзація цього і тому військова істерика. Друге, це політичні проблеми в Путіна. Росія раптом прокинулася, про твориті зрозуміло, що і єсть, і піть, та не хватає. В такому випадку треба чомусь задурманювати знову. Ну і третє. Ну, треті Путіна кілька разів образив персонально Байден і він шукає реванш, який способом шукати реванш? Ну, так як Путін це робив Шуті. у своїй е, голозаді юності в Пітері. Коли він був дрібною пітерською шпиною, коли тобі серйозний крутий парень дав по морді, ти як право від нього відразу втікаєш, шукаєш якогось очкарика, інтелігента. і йдеш йому а маєш переднісся. Так поступав Путін дитинці, так він поступає і зараз. Сподіваюсь, що, хоча б цього разу, ця істерика не перейде до реальних дій, не нашкодить Україні. Але давайте спробуємо, хоча б спрогнозувати Тарас Чорновіл, політолог і народний депутат України попередніх скликань сьогодні. в Гостях на маю. Дякую вам за ваші лайки, і коментарі. Вони допомагають розвиватись нашому каналу. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво і корисно. Як вважаєте, чи вистачить путіну зараз реального нахабства, аби піти великою відкритою війною на Україну, про яку постійно попереджають то британська розвідка, то розвідка США то НАТО? Чи це так залишиться погрозами? Найте. Такий варіант масштабної війни нічим не спровокований з захопленням якихось територій, які до тебе не мають жодного відношення, тільки через те, що я хочу, щоб це було мені підконтрольно, воно взагалі не вкладається логіку 21-го століття в Європі. Тобто, це те, що в принципі неможливо, це не якийсь розподіл території, це не прикордонні території. Це масштабна велика війна, так як правило такого не відбувається, але Путін, ну, там є певна особливість. Він плювати хотів на міжнародні правила, на певне реноме, він поводиться як, ну, такий, знаєте, пірат в пристойному товаристві, який демонструє повне ігнорування будь-яких правил. Чи може він піти на велику війну? Так може. Але коли Путін досить часто і спеціально навіть зображає себе таким городським сумасшедшим, який ну, пригадує то, ті фрази: Ну, ми тогда. Уйдемо в рай і будемо мучениками, мучениками, вони просто здохнуть. Знаєте, це держите мене, честіра, тому що я такой бішений, я такий бішен. Я тоді можу всіх перерізати, пристріляти». Насправді він таким не є. Це є людина, яка має дуже багато психічних певних збочень, але при тому всьому, це є людина, яка вміє дуже добре рахувати. І він не попреться, якщо його інформаційні забезпечення дадуть йому. Роз'яснення, що це буде занадто висока ціна цієї війни, що вона не окуповується, в нього є певні своє розуміння, що окуповується, що ні, він не полізе. Інша річ, що є таке поняття, от я колись психологією і придумав деякі нові синдроми. Синдром це не хвороба, це так прелюдія до неї. Синдром тоталітарної неадекватності. Я її бачив в нас в Януковиче. Я її бачу в Путіна. Це коли людина відривається дуже далеко від реальності, і до неї вже заходять не зі своїми думками, а заходять з його думками. Війна, масштабний наступ саме російських військ на територію континентальної України, не в Крим, там окрема історія, а наступ. Який відбувся 2014 році, це ознака того, що Путін тоді не прорахував наслідків, тому що та кількість жертв, яка відразу відбулася, та спалена підрозділ псковської дивізії. Те не сприйняття всього світу, він цього не прораховував. Він також не прораховував, що Україна зможе дати опір і на півдні України і на сході його не будуть зустрічати з хлібом сіллю. цей момент його або його розвідка побоялася йому це сказати, або він сам цього не захотів зрозуміти. І тому сьогодні, коли Путін оцінює можливість свого наступу на Україну, ризики цього не знає. От я можу процитувати тут Порошенка, цього не знає. Навіть, навіть сам Путін чи він буде наступати зараз. Має значення дві речі: перше. Чи українська армія, українська влада покажуть, що опір буде просто шалений і буде йому неймовірно дорого коштувати? Це один аргумент. Що ми маємо? Ми замість того, маємо ну якісь жахливі заяви, скажімо, керівника розвідки Буданова, який ну просто ледь не плачить і каже: ми взагалі нічого не зможемо ми не зможемо протистояти, якщо захід нам не допоможе і не дасть своїх військ, і армії там і озброєнь, Ми програємо все. Та ти взагалі не маєш права щось говорити. А коли ти розвідник, але коли ти такі речі говориш, ну це називається -то допомога ворогу. Ти підказуєш ворогу, нападайте на нас. Ми зараз не спроможні захищатися. І другий момент це те наскільки Путін очікує жорсткої реакції заходу. Його попереджають дуже жорстко. США говорять про пекельні санті. А от є тільки маленький момент карту, яку ми бачили на з Більд, Газети, де вони там захоплюють стри чверті України, там і Київ оточують все інше. Насправді ніхто такої війни напевно два ці столітті не почне, але можливість. Миттєвого жорсткого наступу захоплення певних територій, які нам будуть дуже загрожувати. Ну, це може бути що завгодно. Це може бути в напрямку Чернігова, якийсь, поза там буквально передмістом з таким виглибленням. Це може бути прорив, якийсь, який дає загрозу пряму Києву, Харкову. Тобто можуть бути не дуже великі території, але дуже загрозові. І Путін може на це піти. Це буде миттєва атака. Це буде один-два дні. Доки наша армія без дизельного палива, хочу нагадати, вперше за всю історію буде перекидувати туди зброю. Він все він же оголосить. Перемир'я, і він почне ставити передумови за цей час. Ніякі санкції ще не будуть введені. Він скаже, а ви ведете санкції, а я тоді піду далі. І ви побачите, а я прорвуся тоді в Київ. У вас буде там 5 мільйонів біженців і все. І він розуміє, що від заходу тоді задумуються, почнуть вести переговори. І той напрямок для нього не є болісний. Він розуміє, що там, якщо це не буде фронтальна війна, а тільки короткочасний великий наступ йому обійдеться невеликою кров'ю. А в Україні він не знає, яка буде відсіч. І тут зараз дуже важливо, щоб таких заяв більше не звучало, які його можуть заохотити. Путіна можна заохотити до наступу на Україну, тому що просто так лізти сюди, він, мабуть, не ризикнув би. А як вважаєте, чому Москва зараз висуває умови чи навіть ультиматуми до заходу, такі, які одразу зрозуміло, що ніхто не прийме? Це якийсь курс на ізоляцію, тобто хочуть закритися ще більше, чи чого взагалі добуваються? Ну, перше, це великі торги, коли ти вимагаєш неможливого, і після того в якийсь момент погоджуєшся на щось менше. Друге, Ну, це певні знову повтор це ремікс старої історії. От я говорю, що є процеси, які відбуваються циклічно. Між світовими війнами проходять певні періоди, і за цей період суспільство перестає розуміти наскільки це все жахливо. Але Повтори ці політичні процеси. Просто давайте згадаємо Путін же ж повторює Гітлера в дуже багатьох речах, коли почалася okay. атака на Польщу. Ми всі пригадуємо атаку на е, оту переодягненими німцями, які передягнулися польськими солдатами на німецьку радіостанцію, яка була оголошена підставою для напад на Польщу, але перед тим. Відбулися зовсім інші речі. Про це ми забулися. Е, Німеччина виставила ультиматум Польщі, саме ультиматум, і паралельно з тим всім союзникам Польщі, західному світу. Вони ж цей ультиматум ставили не тільки полякам, але й Франції, і Великобританії, які тоді були основою безпеки в Європі. І Сказали: ми вимагаємо на півночі Польщі живе багато німців. Ми вимагаємо провести там референдум, прабада дуже строго в цих територіях, де німці домінували, саме в них. І за результатом референдуму віднати нам ці території повністю до Німеччини. А Польщі ми залишимо один порт Гдиню і транснаціональне шосе і відрізати Польщу взагалі від Балтійського моря. Ми розуміємо, що. Жоден Щось уряд не міг нагадую. цього виконати за означенням. Той уряд перестане існувати в той момент, коли він навіть задумується, щоб це виконати. І коли Польща, само собою відмовилася, почалося, вони хочуть війни, вони нагнітають, вони там такі-то вони готуються, вони провокують, вони там обстрілюють. Вам це нічого не нагадує? Це е, логіка розмов до е, Росії про Україну. А після того відбулась провокація під її приводом, почалось вторгнення. Путін повторює дії Гітлера. З не осені, а з літа 1939 року, тобто насправді загроза є, тому що він сам себе нагнітає і він створює той прецедент, який вже робив свого часу. Гітлер яку реакцію взагалі можна зараз очікувати від заходу? Бо зрозуміло, що військами нам не допоможуть, озброєнням можуть допомогти. Але чи буде ще щось на кшталт політики за зачинених дверей перед Росією? або увійдуться лише глибоким занепокоєнням, як завжди кажуть? Ну власне кажучи, військами нам точно і не міг ніхто допомогти. будьмо свідомі. Вони мають зобов'язання тільки в межах НАТО, і коли зараз кажуть, що Америка там зв'язку з тим перекидує якісь додаткові війська в центральну Європу. Вона не нас захищати, перекидує війська. Вона перекидує, щоб Путіна не захотілося, не згорілося бажання поперти в Люту, Латвію, Естонію, поперти в Польщу, і він для того готовий Байден перекидує війська сюди на схід. Це не до нас. Нам можуть дати озброєння, і це буде добре, якщо ми отримуємо дійсно їх вчасно до початку такої атаки. Тому що після її початку, ще раз кажу, найімовірніше це буде коротка, дуже коротка війна. Росія навряд чи готова зараз втягуватися в серйозну наступальну війну на великій території з партизанським рухом, з іншими речима. А американська доктрина зараз передбачає відсіч і допомогу Україні в вигляді довготривалої, затяжної війни, от буквально коли вчора. В Америці розробляли оголосили про план допомоги партизанському руху на окупованих територіях України, якщо така окупація відбудеться. Йде мова не про Донбас, іде мова про нові так, окуповані, оті ті дві третини території України, яку за тою картою могли би Росія захопити. Йде мова про те, що після нападу на Україну нам миттєво-швидко, ну миттєво швидко це мова про кілька тижнів передадуть необхідні озброєння. Ну ми розуміємо, війна закінчиться найімовірніше за три дні. І ми можемо втратити сотні кілометрів глиб нашої території, може бути зруйнована за той час інфраструктура. Ну що підірвати одну веджордську ГЕС, і в нас падає як доміно падають всі мости і все, що по Дніпру, з колосальними жертвами, з усім страшним, і ми маємо страшну катастрофу. Будь-що можна в такому випадку зробити. І тому на сьогоднішній день ідеться для української влади мало бути основним питанням. Це добиватися дуже чітких сьогодні, не гарантій. тому що гарантії, як право закінчується глибокою стурбованістю тільки під час дійсно тривалої війни, якби була затяжна ті санкції. Потім Путіна будуть знекровлювати. До них насправді не дійде, а превентивних санкцій. Насправді це робиться дуже просто. Просто я зрозумілою, я ж сам міжнародник, я ж трошки знаю, як такі речі робляться, і мене шокує, що ніхто в українській дипломатії цього питання навіть не піднімає. Я вже не говорю про переговори там Володимира Зеленського, там з лідерами світовими. Обласно, це чому? є питання. Ну мені здається, просто немає розуміння або не відчувається загроза. Весь світ відчуває. Наша вада, взагалі, ви зверніть увагу. Навіть не відбулося першої речі, яка відбувається при загрозі, це закрите засідання РНБО з кабінету міністрів спільне, угу. на якому готується плано. Оборони початок часткової мобілізації, мобілізаційні списки, мобілізаційна підготовка. У нас взагалі нічого не робиться. У нас остаточно знищили фактично вже ракетобудування. Вперше у нас взагалі зараз не готується жодна ракетна установка з тих, які в нас розроблені. Тобто, у нас повна вся зупинка. Це те, що стосується взагалі по обороні. А по міжнародних питаннях ну, мені здається, повне нерозуміння і небажання чимось займатися, тому що насправді зараз треба просто криком кричати про одну річ. Просто ви не мусите ті санкції вже вводити, але ви їх вже прийміть і оголосіть. Умовно кажучи, ми вводимо санкцію, якою Росія відключається від SWIFT, Але вона не діє. А в випадку, якщо Росія тільки наступить, той момент її дія включається автоматично. Така практика превентивних санкцій, які mm -hmm. почнуть діяти у випадку якоїсь події, вона існує в світі. Тут немає нічого абсолютно неочіканого. Але для цього першою має Україна принаймні, про це попросити з нашого боку. Такої ініціативи не було. Ну я не думаю, що хоч одна західна країна захоче сама брати на себе таку ініціативу, яка, ну м'яко кажучи, створює для них серйозні проблеми на майбутнє. Як ви вважаєте, чи готові ми зараз чинити опір Росії або якраз створити такий образ, щоб Росія розуміла, що їм не треба сюди взагалі суватися? Я бачила чутки, не знаю наскільки ці чутки виправдані в соцмережах. Ширяться, що Росія оголосила збір військовозобов'язаних чи то на 20 січня, не зрозуміло чому, і раптово що треба вдіяти нам зараз? Також ну, мені здається, дії. дві речі: перше, оскільки ми не знаємо дійсно, що буде робити Путін. Це дуже серйозна засторога. Нам багато західних наших партнерів сказали, що кінець січня дуже велика ймовірність російської атаки. Дуже велика, чи ми готові робити цьому серйозний опір? Наша армія безумовно готова. Тільки є маленька проблема. Армія виконує наказ. В армії має головнокомандуюча, а над ним є верховний головнокомандуючий. Відбити якусь атаку місцеву локальну це вирішать і без верховного. У мене про це питання: якщо почнеться великий фронтальний наступ з авіацією, це дуже суттєвий момент. Ми всю війну з Росією, яка у нас іде 2014 року, не мали фактора російської авіації. Згадайте, після нашого виректара, яким ми ліквідували один. Дійсно, той, який мав ліквідувати артилерійський об'єкт, як Росія okay. почала врещати, що мовляв Україна задіяла авіацію. Безпілотники вони теж задіюють кожен день. Ми один раз задіяли, mm -hmm. і вони їх використовують. Тому та на випадку безпілотники йдуть на паритетній основі. Це не авіація, але Росія вже для себе зробила, ніби виправдання, що вони тепер можуть її задіяти. Отої віцею починається авіація, починається обстріл ракетними озброєннями по нашій інфраструктурі, по наших військових частинах, по техніці. І хтось має. Хтось це одна особа в країні має віддати наказ ліквідовувати наступаючі війська противника, збивати російські літаки, робити атаку по всіх російських силах, які перейшли кордон, на знищення. Тобто, хтось має віддати наказ, умовно кажучи, під час атаки, яка ми розуміємо, тоді співвідношення втрат наступаючих і тих, хто обороняється, знищити, умовно кажучи, 100 тисяч росіян. Ну не просто тисяч буде йти мова, але це кілька десятків тисяч. Якщо Йде ми так дамо відповідний, ну, відсіч. якщо такого наказу не буде, будуть окремі дещо розрізнені способи оборони, які ну дадуть досить серйозний ефект. Тобто, втрат в Росії буде набагато більше ніж тоді було влітку 2014 року, коли вони зупинилися. Там там загинуло десь до двох тисяч росіян. В даному випадку їх може загинути до 20 тисяч. Зрозуміло, що в Росії це викоче певний неспокій. Там є такий фантом, як ще лишається, як комітет солдатських матері, які піднімуться там щось заворушиться. Але це є локальні спротиви. Є питання перше наказу, друге. Оперативної перекидки військ, оскільки, на мій погляд, все-таки буде кілька нападів, а не фронтальний наступ по всіх фронтах. По цих кількох треба моментально перекидати десятки тисяч гармат, танки, перекидати машинами живу силу нашу. Все перекидати. Це моментально веденська кількість. У нас на сьогоднішній день на 17% де-факто реально забезпечення дизельним паливом. Просто простенька відповідь. Я вважаю, що це диверсія. Закуплено 28%, поставлено 17%, чи може вже на сьогодні 18-19%. Розумієте, що це є диверсія. Це офіційна відповідь на депутатський запит, дана міністерством оборони. Довго не хотіли, але дали відповідь, як в такому випадку ми маємо бронятися. Тобто насправді локальний спротив української армії може бути дуже запеклий, який буде давати дуже серйозний ефект, але без наказу. Це не буде фронтальне відбиття цієї загрози, тому ми можемо в такому випадку понести колосальні втрати. і Проблема тут буде не в західних партнерах, а проблема буде в Києві, в верховному керівництві країни. Тобто, виходить, що зараз керівники держави фактично підставляють власну армію. Ну, на мій погляд, так ну чекайте, е, от ми бачили ті ж самі малюнки, ті ж самі карти. Я не впевнений, чи таке буде відбуватися, але ми бачили розмальовки, за якими має бути атакована Одеса. В випадку атаки Одеси мова йде в першу чергу не про приспридністров'я там російської армії, а все-таки з моря. У нас є найкраща розробка, яка проти якої безсила російська протиракетна техніка. Це наші Нептуни. Вони були розроблені при попередній владі, взяті на озброєння, а після того їх треба було продовжувати просто виготовляти. У нас третій рік не виконується оборонне замовлення. Тобто його доводять до кінця року, цьому році воно досі офіційно не почато його виконання. Зараз треба списувати гроші. Зараз масово частину кинуть на що завгодно, тільки не на армію. Другу частину кинуть хоч щось закупити, закуповують що завгодно, тільки не те, що потребує певного терміну свого виготовлення. У нас зараз вмирає ракетна промисловість по розвитку саме ракетних озброєнь проти, особливо проти корабельної. А це захист нас з моря. Якщо б стояли Нептуни, точно до Одеси не наближиться зодний російський корабель, знаючи, що знищення стопроцентне, тобто це без варіантів. От це є здача чи це не здача? Ну, я це, наприклад, називаю зрадою. Хтось це називає, непродуманою політикою. Питання не в термінології, питання в тому, що такий момент є. Те ж саме це. по сухопутних, на превеликий жаль. Так, ми дістали зараз до таку партію Джевелінів. Ми маємо байрактари, які дуже болісні, але вони дають точкову реакцію. Це питання знову ж таки. Забезпечення армії дуже тривіальними речима: паливно-змазувальні матеріали, мастильні основний розхід озброєнь, який необхідний на момент початку російської атаки, щоб він у всіх районах, у всіх можливих районах наступу був максимальний. Тим більше, якщо наступ відбудеться не з території ОРДО, а скажімо, з півночі, це для нас особлива проблема, тому що нас там немає підведених серйозних військ. Давайте згадаємо просто. Маємо порівняння, як треба робити в 2014 році, коли починався Іловайський котел, коли перейшли російські війська, е, кордон там на Донбасі е, дуже серйозно попрацювала російська пропаганда відведенням уваги, і нам без перерви розказували про те, що буде наступ з півночі, радуйте Оріоном на всіх телеканалах до Києва. Скільки там годин танкова колона буде йти, все інше. І нам довелося тоді моментально. Перекидка туди відбувається Західної України. У нас пішло боєздатні війська, і ми їх замість кинути на Донбас були змушені кинути туди на північ. Але ми тоді перекинули на північ і прикрили північ для того, щоб мати досить серйозний відпір ворогу ну, десь в, пер... в межах одної доби. Реально зараз, якщо буде масована атака, у нас доби не буде. Буде годин шість. За шість годин, в принципі, перекинути війська можна, але для цього ну, вони мають бути в повній готовності. У нас абсолютно повна демобілізованість. Як вважаєте взагалі, як можна вгамувати Росію з її нереальними амбіціями? Ви сказали трошки раніше, що спеціально висувають за НАТО великі умови, аби потім згодитись на щось маленьке. Ч що може бути цим маленьким, щоб і нас влаштувало, і Росія відстала? Знаєте, ціна питання Путіну мають говорити про ціну питання, але він в слова не дуже вірить. Він має бачити. Реальність такої високої ціни це є дуже важливо. Ну і плюс знаєте, для таких як Путін дуже важливо, що він в переговорах не захопив якісь позадаром. Я вже багато про це розказував. Так вклалося в мене в житті, що мені довелося два рази з Путіним знайомитися. Один вже тоді, коли він був президентом, а один, коли він носив чемоданчик за Собчаком. Я чекав на свого батька в Верховній Раді, коли там він був. Це було відразу після Путчу. Російська делегація приїхала у Савіщач на чолі з Рудським штоєтах задумалі, какую там незалежність. Вони спочатку разом мали переговори, а потім їх розподілили ну, знайомі до знайомих, і проводили окремі переговори. Собчак був добре знайомий з моїм батьком, і вони в окремому кабінеті. Там було, а я ж ти є депутат обласної ради Львівської, привіз документи до Києва на У нас бюджет запускався, а батько був ще паралельно головою обласної ради і без підпису не можна було опустити. І я сидів в приймальній, вони там дві години говорили. А поряд біля мене сидів чоловічок з чемоданчиком, який отак за нього тримався. Такий миршовенький, нещасний. Знаєте, як там є такий один образ у цьому в Гаррі Поттері». там такий Тілька теж казали, що дуже на Путіна. От він мені дуже його а, нагадував. Добі, і, да, та, та, та. -так. і ми з ним півтори години я сказав, просто ні про що. Йому від мене нічого не треба було. Мені від нього теж. Це була просто світоглядна розмова про незалежність. І розумієте, він захоплює плацдарм. От я з того часу, я тоді не знав, навіть як його знати. Та я вже потім побачив, коли його прем'єром ще призначив, кого так це ж мій добрий знайомий. Які ми там базіка, у мене навіть телефон його колись був, потім, правда, він вже став не актуальний. Так от, шкода. цей мій на жаль, добрий знайомий захоплює плацдарм дискусії. Він кагебіст, він мій дискутант, і він витягує з тебе погодження на якусь річ. У мене було питання таке: Він каже, Ну, у вас же тут комуністи, після ви от незалежність объявили, і у вас комуністи всім дали рулет. Ви їх запретили, вони всім руководятся. А ми у себе комуністів там вместе з Єльцином уничтожаємо. А може би лучше було б вместе України і Росії не объявлять свої незалежності, а уничтожить всіх комуністів, стереть в порошок. А після этого взять все уже розділятися, якщо захочеться. Я десь могикнув, ну, ну може й так. От видіти, ви ж со мной. і далі я йому сто разів повторив, що я нічого не згодився, що просто він мене трошки збив з пантелику, але він далі стояв на цьому. І от будь-яка поступка. Оце те, що я говорю на кожну заяву Зеленського, на кожну заяву з Заходу. Умиротворити Путіна не можна. Не можна Путіну. Коли ви робите поступку, коли ви кажете, ми йдемо тобі трошки на зустріч, і ти теж піде на зустріч. Він ніколи не піде на зустріч. Він займе цей поцдаром і буде з нього далі атакувати на наступну сходинку. Оце треба запам'ятати. Поступки Путіну це шлях до війни. Сподіваюсь, що почують вас, ті, хто керують країною, власне, так і о, діятимуть. Дякую вам сьогодні за те, що поділились власною думкою. Тарас Чорновіл був гостях на моїй, і дякую, що ви були з нами.